Україна постачає терористичному угрупуванню «Хамас» зброю для війни в Ізраїлі, а США та їхні союзники перестають підтримувати Україну. Такі наративи активно поширюють прокремлівські ЗМІ, російські пропагандисти і чиновники. Зокрема, головна пропагандистка телеканалу «Росія-1» Ольга Скабєєва розповсюдила відео начебто від бойовиків «Хамасу», які, за її словами, дякують Україні за зброю. І додала, ні для кого не секрет, що ЗСУ торгують натівською допомогою. Схоже відео зі зброєю опублікував прокремлівський телеграм-канал «Маш». У публікації йдеться, що солдати ЦАХАЛ нібито знайшли в авто палестинців гранати до РПГ, на яких були мітки українського підрозділу із Мукачева. Водночас підтвердження цьому немає ніде, на відео жодних маркувань також не видно. Військово-політичне керівництво Росії від пропагандистських тез так званих ЗМІ не відстає. Ось що заявив заступник очільника Радбезу РФ Дмитро Медведєв. Ну що, натівські друзі, догралися? Зброю, передану неонацистському режиму в Україні, активно застосовують в Ізраїлі. Далі її, як і зброю, що залишили американські втікачі в Афгані, безконтрольно використовуватимуть у всіх гарячих точках. Ізраїль навряд чи вибачить, якщо підтвердиться факт постачання зброї з України «Хамас», доповнив Медведєва депутат Ради Федерації Росії Джабаров. Насправді ж зброю терористам «Хамасу» передала сама Росія. Як повідомляє українська розвідка, йдеться про захоплену під час бойових дій в Україні трофейну зброю, виготовлену в США та ЄС. Наступним за планом росіян кроком мають стати фейкові звинувачення українських військових у буцімто продажу західної зброї для терористів на регулярній основі. У межах кремлівської дезінформаційної кампанії ці фейки мають лягти в основу низки викривальних публікацій та розслідувань у західних ЗМІ. Йдеться у повідомленні Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Та не зброєю єдиною, депутат Джабаров заявив, що тепер Україна піде з перших рядків порядку денного. Та якого саме, не уточнив. Ймовірно, йдеться про допомогу Україні від західних партнерів у війні з російськими окупантами. Принаймні, так думає вже згадана Ольга Скабєєва. США будуть оперативно предоставляти ізраїльській армії дополнительні ресурси, оборудовання, боєприпаси, запаси, які храняться в Ізраїлі. Раніше, для розуміння, іменно ці запаси були передані Україні, ну, тобто ВСУ придеться вернуть їх обратно. І це ще один фейк, який поширює Росія, ба більше, пропагандистка у своїх соцмережах публікувала відео з президентом США Байденом та написала, що, мовляв, з його слів, штатам та союзникам зараз не до України і треба рятувати Ізраїль. Насправді ж у зверненні Байден такого не говорив. Він лише заявив, що доручив своїй команді з нацбезпеки взаємодіяти з ізраїльськими колегами. I've also been in contact with the King of Jordan. Я також спілкувався з королем Йорданії, спілкувався з членами Конгресу, доручив своїй команді з національної безпеки взаємодіяти зі своїми ізраїльськими колегами. Військові з військовими, розвідка з розвідкою, дипломат з дипломатом, щоб переконатися, що Ізраїль має те, що йому потрібно. Прокремлівська пропагандистка також поширює дописи американських політиків, які закликають припинити підтримку України. Зокрема, Джош Гоулі у соцмережі X написав, що Ізраїль стоїть перед екзистенційною загрозою і будь-яке фінансування для України має бути негайно перескероване до Ізраїлю. Та зазначу, що Гоулі є членом республіканської партії, яка відома своїм частково проросійським вектором. Ми бачимо те, наскільки масштабно Росія намагається саме на крові ізраїльтян побудувати нову інформаційно-психологічну спецоперацію, досить масштабну. І у цьому є загроза. Сполучені Штати Америки не послаблять підтримку України через можливе розгортання війни на Близькому Сході, вважає екс-очільник МЗС Павло Клімкін. Схожу думку має нардеп від «Слуги народу» Веніславський, який заявив, що війна в Ізраїлі відіграватиме певну роль, але не вплине суттєво на війну в Україні. Водночас американські ЗМІ «The Washington Post» та NBC News із посиланням на джерела пишуть, що у Білому домі обговорюють можливість об'єднати в один пакет військову допомогу Україні та Ізраїлю. Зокрема, представник Білого Дому сказав, що адміністрація Байдена зважує, наскільки доцільно поєднувати допомогу Україні та Ізраїлю. Зрештою, рішення має ухвалити Конгрес. Марта Занюк, телеканал НТА.